санкції, які проголосовані Конгресом, Сенатом, президент їх підписав. Ми чудово розуміємо, і про що, з якою метою і внаслідок чого ці санкції ухвалені. Ці санкції ухвалені у зв'язку з першу чергу, тому що там є декілька країн, по відношенню яких вони стосовуються. Але основний блок санкцій, основний зміст закону – це стосується Російської Федерації. І абсолютно зрозуміло, незаконна анексія Криму, військові дії на сході України. Тобто Сполучені Штати цими санкціями фактично ще раз чітко і жорстко наголошують, хто винен в зв'язку з агресією в Україні. В зв'язку з цією ситуацією. І ці санкції, які зараз запроваджені, вони надзвичайно потужно вдарять по економіці Росії. Коментарі з очільників російського уряду цьому лише яскраво підтверджують. В енергетичному секторі, в фінансовому секторі. До речі, цим законом надається фінансова допомога Україні щодо незалежного забезпечення енергетичної безпеки. Тому ці санкції дуже важливі. Те, що як Росія їх оцінює, ну, звичайно, а як вона може коментувати, тому що ці санкції б'ють по економіці і фактично валять режим Путіна. І ескалація, не ескалація, важливо, що Сполучені Штати Америки, як одні з наших головних партнерів, і чітко показало, що вони за Україну і проти Росії. Це дуже сильний і попереджувальний превентивний захід, тому що ми напередодні затвердження цих санкцій чули багато сигналів про те, що ведеться розмова про надання Україні летальної зброї, і я не виключаю, що фактично наступним кроком може бути і вирішення цього питання. Плюс надання диверсифікації енергоресурсів Україні, тобто фактично Сполучені Штати можуть різними механізмами, різними кроками допомагати Україні і фактично послаблювати Росію, послаблювати вплив Росії на Україну і залежність України. Тому в даному випадку, я думаю, що ці санкції, вони не приведуть до ескалації ситуації, але в той же час Україна не повинна, ну, точно не повинна влада і розслаблятися в цій ситуації. Ми в першу чергу повинні, в тому числі, покладатися на свої власні сили, забезпечення обороноздатності. І тут я підтримую, вітаю нещодавну заяву секретаря Ради національної безпеки і оборони Турчинова, який зазначив, що до необхідності подальшого підвищення матеріального забезпечення військовослужбовців, ми повинні, незважаючи на підтримку наших західних партнерів, забезпечувати власними силами обороноздатність країни.